Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюся до громадян України, які зараз мають можливість чи дивитися, чи слухати засідання парламенту. За нашою інформацією, влада підготувала до підписання проєкт меморандуму з Міжнародним валютним фондом, який ближчим часом має підписати президент, голова уряду, голова Національного банку і міністр фінансів. У цьому новому меморандумі з Міжнародним валютним фондом, по якому наша країна повинна отримати черговий транш кредиту в мільярд доларів, виставляються абсолютно драконівські умови взамін отримання цього кредиту. Зокрема, в меморандумі передбачено продаж земель сільськогосподарського призначення, підвищення пенсійного віку для українських громадян замість підвищення пенсій, на чому наполягає Радикальна партія. Також скорочуються видатки на освіту, на медицину. Коли сьогодні закривають лікарні, школи, залишають на область по 3 лікарні чи по 20 шкіл, то завтра і по одній лікарні не буде в області із такою політикою. Крім того, продовження підвищення тарифів, обмеження інших соціальних пільг, консервація фактично України як сировинного придатку, як бананової республіки. Я категорично і наша політична сила, Радикальна партія, ми наполягаємо на тому, що подібні документи влада не має права підписувати таємно від народу. Ні президент, ні прем'єр-міністр, ні будь-який інший посадовець не можуть вирішувати долю українців, не порадившись із самими українцями, які їх привели до влади. Тому вимоги нашої команди такі. До президента і уряду. Негайно, публічно, за участю лідерів фракцій парламенту, політичних сил, обговорити проєкт меморандуму, готовий до підписання. Бо потім на виконання цього меморандуму уряд буде вносити законопроекти до Верховної Ради і про продаж землі, і про підвищення пенсійного віку. Тому ми вважаємо, що подібне питання має бути публічно обговорено за участю лідерів політичних сил, за участю громадськості, за участю преси. І наступна наша пропозиція. Ми вважаємо, що питання підвищення пенсійного віку і питання продажу землі – це питання майбутнього українських громадян і української держави. Ми пропонуємо ці два питання винести на всеукраїнський референдум. Нехай українці вирішать, чи потрібно підвищувати пенсійний вік і чи потрібно продавати землю. Радикальна партія запропонувала стратегію подолання бідності, яка полягає не в продажу землі і підвищенні пенсійного віку, а навпаки, в створенні робочих місць для українців, подоланні бідності, у створення умов для економічного зростання через підтримку національного виробника. Ми закликаємо українців до цього обговорення нашого стратегічного плану подолання бідності в Україні. Українці заслуговують на роботу і достойне життя. Дякуємо, пане Олеже. До слова запрошується представник фракції